Свою роботу школа фондів громад презентувала з 6 по 10 серпня, тож зібрала в місті представників багатьох громадських організацій України. В останній день її учасники зустрілись з представниками влади. Я надіюсь, що всі ті дні, які ви провели в нашому місті в рамках цієї школи, вони будуть сприяти розбудові громад, розвитку активності ваших мешканців і, безумовно, формувати усвідомлення, що життя будь-якого міста, України, Європи, світу залежить від активності, розуміння і участі кожного мешканця в житті кожного міста. Школа фондів громад – це програма, яку впроваджує ініціативний центр сприяння активності та розвитку громадського почину єднання за фінансової підтримки фонду Чарльза Стюарта Мотта. Його мета – сприяння розвитку фондів громад в Україні для підвищення їх ролі у вирішенні місцевих проблем і забезпечення їх активної майбутньої життєдіяльності. Підтримує абсолютно все, починає від організаційних моментів, закінчує тим, что мы успели увидеть із тих проєктів, які були нам представлені. Під час навчання учасники розглянули багато питань з розвитку та розбудови фондів громад, а також розглянули діяльність та співпрацю з міською владою фонду «Подільська громада». Була обрана якісна, конструктивна співпраця з органами місцевого самоврядування. І це є досить важливо, тому що тут можна знайти партнера, тут також можна сконсолідувати, об'єднати зусилля, як і фінансові, там, і нефінансові, і дійсно вирішити ті проблеми, які актуальні для громади. Протягом 4 днів учасники програми, серед яких були тренери та експерти з фондів громад не тільки України, а й Російської Федерації, проходили ознайомчі та навчальні тренінги з основ філантропії та особливостей роботи фондів громад. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».